виходимо, і така от на все життя запам'ятав, діти дивляться на палаючий будинок і одночасно кажуть: «Мама, ми що, помремо?» Сьогодні розмова про перші кроки після втрати житла. Хто може допомогти в першу добу? Як зафіксувати руйнування? Як податися на є-відновлення і отримати компенсацію? Як відновлювати документи, коли здається, що все зникло? Це «Як із цим жити» – подкаст і радіопрограма «Довідка інфо» про кризові ситуації та прості практичні рішення. Ми говоримо з людьми, які вже пройшли через складний досвід, і збираємо поради, які можуть допомогти іншим. Крок за кроком. Саме у такій ситуації, без житла, без речей, без документів, опинився Володимир Кондратюк із села Хотів на Київщині. Восени в його будинок влетіла російська ракета. Володимир із дружиною і 4-річними двійнятами були в укритті, тож залишилися живими. Але згоріло абсолютно все, включно з документами. Сьогодні пан Володимир поділиться досвідом, як мінімізувати ризики ще до можливого влучання і що робити після, щоб повернути контроль. Від фіксації до відновлення документів. Як, не маючи нічого, елементарно довести, що ти – це ти. Пане Володимире, для початку розкажіть кількома словами про свою родину до того, як це сталося. Яким було ваше життя? Я, дружина, 2 діток, 4-річних Марк і Єва, у нас двійня, 2021 року народження. Та все було чудово. Будинок добудували, уже в 2020 році ми вже повністю закінчили. Починали все з фундаменту, з землі, все самі робили. Десь 35% взагалі будинок самі робили. З дружиною фундамент заливали, утеплювали криші, потолки. Повністю я електрику робив, відеонагляд, інтернет, повністю такі речі. Обої клеїли. Я на цей будинок збирав з самої першої своєї роботи офіційної. Тепер нас обнулилось життя, тому що житла нема, машин нема, речей нема. Документів, слава Богу, потихеньку вже встановлюємо. Тому якось так. Наскільки я пам'ятаю, з ваших дописів у соцмережах це був кінець листопада. 29 листопада, так. Ви були в укритті, це врятувало вам життя? Так, десь трошки більше за півроку до цієї ситуації ми вирішили з дружиною, у нас був побудований погріб, такий повноцінний, з нижче промерзання рівня. Для консервації? Так, для консервації, для овочів. Там круглий рік температура одинакова, 8, 10, 12 градусів, і вологість завжди висока для овочів. Потім сусід підсказав, як це зробити. Ми переробили десь півроку назад під укриття. Тобто у нас там величезна кровать 2,40 на 2. З інтернет, опалення, світло, все. Але мінус в тому, що з будинка потрібно виходити на вулицю і з вулиці йти туди. І це якраз найбільше нас завжди з дружиною лінь мать прогреса. І коли особливо там в час-два ночі починається бомбьошка, то дуже, дуже тяжко себе заставити взяти дітей, якось закутати, перенести через холод. І тому ми за цих півроку, напевно, раза 3-4 всього ходили в укриття. А саме в цей день, я кажу, що це якесь Боже чудо було, тому що нас з дружиною щось 5:30 ранку розбудило. Не знаю, вроді би вибухи, там, постріли ППО, в принципі, десь так само було, як і завжди. В телеграм-каналах дивлюсь, там 140 шахедів, там ракети мають бути. І дивлюсь, що більшість тако через Обухів, через Васильків на Київ, а це якраз через нашу сторону. І дружина приходить, ми так один на одного глянули. Дружина така: в укриття? Я кажу, да. Я пішов зразу в погріб, спустився, включив опалення.
вернувся в будинок, замотав Марка в одіяло, так, щоб він максимально не проснувся. Зніс його вниз, він не проснувся. Думаю, піду дружині допоможу. Тільки піднімаюся, дивлюсь, вже дружина вже несе Єву. Спустилися, лягли, лежимо. А я, виходить, тільки в спідній білизні бігав оце по вулиці. Дружині кажу... Холодно ж було. Ну так, вже холодно було, але якось так на адреналіні. Воно везде бахкає, стріляє, шахеди чути, як літають. І лежимо. Кажу дружині, слухай, піду одягнуся, а то мало ли що кудись треба буде вийти, а я в одних трусах. Вернувся в будинок. У нас ще була кішка, наша доросла. Вона просилася на вулицю, я її випустив якраз. І також в той день, 29 листопада, у тещі день народження, юбілей, 65 років. У неї недавно помер її котик, і вона дуже хотіла точно такого самого британця вислоухого. І ми знайшли копію маленького, ми його купили, і він якраз був у нас. Це ми мали в цього дня в 8 ранку десь приблизно вставати, їхати до тещі. Я його кісь, немає котеня. Я одягнувся, спустився, і в 6:02 я поставив будинок на сигналізацію. І, чесно кажучи, ми вирубились. Просто в міцний сон, глибокий. І в 7:15 і 21 секунда прилетіла ракета. Вона не в сам будинок попала, вона попала в фундамент забора. Це там за 4 метри від стіни будинка. Це ж ракета. Але це ракета, ймовірно, нам сказали, що це Х-101 була. Вона зразу півбудинка рознесла. Тобто це нашу кімнату з дружиною, гардероб, гостьову, прихожу, оцю частину, рівно половину будинку вона просто знесла. Тобто я коли вибіг з погріба, я зразу побачив, виходить, ракета знесла півбудинку, а паливо ракетне зразу облило весь будинок, і будинок в секунду, він просто зразу палав. Тобто є кадри, коли там перші фотографії, буквально це 10-15 секунд, як це сталося, а будинок просто як факел. З вікон, уже з нашої сторони від погріба, бо ця частина трохи як майже вціліла. І я вибіг, я побачив, понятно, паніка, крик. Я дружині кричу в погріб, що викликає пожежників, а сам біжу через сусіда, бо вже забора немає, через сусіда до гаражів. Думаю, може вийде машину хоч одну витягнути. Угу. Але там зразу цей будинок завалений вже це на гараж, дивлюсь, вже машини горять, а виходить ключі від машин в прихожій, а прихожої немає. Це все, вроді би там длилися якісь секунди, але це все як мить, але ти в якоїсь такій прострації, ти не розумієш, що робити взагалі. Точно, однозначно не раджу лізти там щось спасати, тому що пожежа і паливо настільки сильно горить і швидко розгорається, що це просто не потрібно точно нікуди лізти і намагатися щось спасати. Я вибіг на дорогу, тут якраз уже багато сусідів позбігалося. І чую, що хтось ззаді через іншого сусіда ламає забор і кричить «Вова, Вова, Вова». Дружина їм з погреба кричить, що Вова, ми живі, все добре. Вова десь пішов. Сусіди почули вже мене теж, біжать, обнімають. Все, звісно, це в паніці. Будинок вже такий факел, що вже там даже, до забору навіть не підійти. Я спустився назад до дружини з дітьми, кажу, дуже сильно розгорається. А у нас, виходить, погріб, над погрібом такий сарайчик і дровник. Кажу, зараз перекинеться на дровник, ще ми тут в цьому погрібі згоримо. Кажу, давай будемо кутати і виносити. Розбудив це ж Марка, закутав, виходимо. І така на все життя запам'ятав. Діти дивляться на палаючий будинок і одночасно кажуть, мама, ми що, помремо? Це такий сльозливий момент. Вийшли ми до сусідів через забор, нам сусіди там стільчик дали. Ми ж, по суті, роздягнуті, діти теж як з ліжечка, просто в одіялі закутані. Плам'я все сильніше і сильніше там розгорається. Ми вийшли вже на дорогу.
Один із сусідів, у якого по моїй рекомендації, він просто саме останній будувався, по моїй рекомендації кажу йому, що поки у тебе, кажу, що немає ніякого ландшафтного дизайну, нічого, рий, кажу, укриття. І оце єдиний у нас сусід, який, в мене погріб перероблений під укриття, а у нього іменно повноцінне укриття зроблене, правильно. І тут ми можемо поговорити якраз про укриття. Які поради ви дасте, по-перше, людям, які не користуються? Згідно статистики, потрібно завжди ходити. Тобто незалежно від того, там буде обстріл, не буде, тоді в такому випадку Це у не вас статистика, це, напевне, порада і ДСНС, і взагалі всіх служб, які відповідають за життя людей. Так, по першій суті, фізичний факультет закінчив, та й трошки статистикою знайомий, тому згідно статистики треба завжди ходити. Постійно ходити і не зволікати, не лінитись, як ми з дружиною лінилися. Ми єдині на вулиці були в укритті. От нас хтось розбудив, відправив в укриття, тому що буквально пару метрів в іншу якусь сторону, або далі, або ближче, або вліво-вправо, і там були б смерті, тому що будинки там в основному сусідів з газоблоків, укриття немає, тобто, і ховаються там за 2 стіни, але з газоблоку. Але, як показала практика, газоблок осколками прошивається просто як масло. Тому, якщо в приватному будинку є можливість вирити або переробити якісь приміщення так, щоб з тепла в тепло, щоб ви просто ходили як в кімнату спати. Це найкращий варіант. Тому на стадії будівництва, хто зараз будується, обов'язково зробіть якусь кімнату під землею, обов'язково з іншим виходом, не під будинком. Тому що, як показує наш досвід, якщо б у нас було підвальне приміщення під будинком, ми б, скоріше всього, також не вижили, тому що пожежники тушили 10 годин. І це все дим, вода, бо будинок завалений. Тобто він повністю завалений, і з-під низу не вийти. Тобто треба мати якийсь окремий вихід обов'язково. Ще була повітряна тривога, були ще ракети, ще взриви були, шахеди пролітали, і ми всіх дітей з вулиці відправили в укриття до цього сусіда. Він там зібрав такий дитячий садочок. Я також розумію, що в першій миті, очевидно, такий приголомшений стан, шоковий стан. Але ж без документів пішли в укриття. Це знову-таки може бути порада. Беріть документи з собою. Так, обов'язково складіть всі основні документи, особливо там якісь дипломи, тому що це, як я так розумію, найскладніше відновити. Так. Кошти, якусь ювелірку, такі всі речі. Всі цінні речі обов'язково беріть. Беріть ключі від машин. А вдруг повезе і машину можна буде спасти, бо у мене реально, можливо б, якщо б були ключі, можливо, хоча б одну машину спасли б. А так обидві... Але теж виходить, що бігти по машину, якщо поруч горить і вибухає... Дивлячись, яка ситуація. Документи там на будинок, так, можна і зразу його поставити там десь. Укритті. Якщо говорити про, скажімо, ваш звичний побут і те, що, скажімо, ви не подбали, щоб в укритті залишилося найцінніше, але ж все-таки вдалося, принаймні, мати те, що у вас залишилося, а в укритті ж нічого не було взагалі. Ви зберегли життя, зберегли дітей, телефони. Зарядні пристрої. Дуже важливо, саме головне, тому що в телефонах зазвичай є якісь фотографії паспортів, ідентифікаційних кодів, тобто якісь є документи, комусь щось десь відправляв, і це дуже допомагає відновити документи в майбутньому. Перші години найважчі, і саме тоді, саме ці години часто визначають, як швидко ви зможете оговтатися. У мене було відчуття, що скільки від вибуху, тобто коли я зразу моментально вискочив з погреба, і коли пожежники приїхали, почали потушити, в мене відчуття було, що це хвилин 40-50, може годину. А після вже через декілька днів ми передивлялися відео, і на відео, тобто, ми знаємо, коли ракета прилетіла, тому що через декілька будинків сусідня Тесла засняла саму ракету, як вона летіла. Тобто ми знаємо, у котрій вона прилетіла, і потім дивимося по відео, і ми бачимо, що через 18 хвилин уже пожежники тушили.
Тобто, по суті, вони максимум там, ну, це максимум через 15 хвилин після прильоту ракети. Також про спасіння життів і про те, що всі вижили. Тобто, по суті, у нас дуже дружна вулиця. Чому, от мене всі питають, чи будеш відбудовувати? Я кажу, буду. Я б не відбудовувався. Я кажу, а чого? Ну 2 рази, напевно, вже ракета не може попасти в одне те ж саме місце, тим паче, що це ж не стратегічний якийсь об'єкт. І диво те, що ніхто не загинув. Я згадував про нашу Машку, стару нашу кицьку, яку я випустив. Через день її знайшли. Вона, до речі, ту ніч, це було в суботу зранку, а з суботи на неділю вона також ночувала в укритті. Mm-hmm. По слідах, по снігу ми оприділили, бо їм тварин взагалі не змогли знайти. Всі тварини зникли, прямо сховалися. Те, що подарували? Кошеня. Так, це було чудо, тому що мало того, що Машка вижила, вона, скоріше всього, була на терасі в момент прильоту. Тобто її теж там, походу, трошки звуком, хвилею, вона в шоці була. Ми її коли взяли, вона прям, вона кожного шороху боялася. Але котеня – це взагалі чудо, тому що через 10 годин пожежники в самому кінці підняли плиту перекриття і знайшли котеня. Воно було трошки обгорівше, надихалося диму. Ми його зразу моментально, у нас дівчата, там є теж двійня в селі, організували ветлікарню. І ми зразу завезли, і вони його відкачали, там аналізи, покупали, там якісь капельниці, то-сьо. І вже через день його сестра двоюрідна дружини відвезла до тещі. І він зараз, звісно, жирує. Коли оговталися трохи від цієї трагедії, до кого ви далі почали звертатися? Крім сусідів, звісно, це такі побутові моменти, коли допомагають, одягають стільчик. В принципі, ні до кого не зверталися, тому що всі поприїжджали самі. Угу. Там і поліція приїхала, бо, я так розумію, вже ДСНСники їх також визвали, тому що поліція зразу ж описувала всі, що пошкоджено, бо вони заводять кримінальну справу. І поліція, і з сільської ради поприїжджали і голова, і староста, і голова там комунальної служби, тобто вони надавали там і техніку, в перший час, коли там пожежникам треба було розгребсти трактора, надавали. І в наступні дні, тобто сільська рада дуже допомогла, тому що, по суті, вони повністю зачистили весь будинок до фундаменту. Вони самі це робили, чи ви робили якийсь запит там, чи список прохань? Вони, в принципі, самі запропонували, я згодився, і вони за декілька днів привезли там здоровенний екскаватор, який довалив там ті остатки будинку, 30-тонніки машини, там 4 штуки десь теж знайшли. І це все грузили, вивозили, тобто все самі організували, дякуючи їм. По суті, я цим взагалі не займався. І вулицю прибирали і вивозили всі сміття, тому що, по суті, у нас на вулиці то дуже, всі будинки пошкоджені. На сусідніх вулицях також пошкоджені будинки. Загалом подалися на є-відновлення в сільську раду 62 будинки. Вроді би така цифра чув. Тому навіть через раз, два, три, аж на 4-й вулиці від нас також є пошкодження, вибиті вікна, поламані двері. Мої сонячні панелі аж теж на 4 вулиці поприлітали, куски від сонячних панелей до сусідів. Тому дуже багато пошкоджень. І це ж все сміття, це все заміна вікон, дверей, то це все, що поламане. Все люди зносили на дорогу, і сільська рада безкоштовно це все вивозила. Збирала, вивозила, надавала техніку. Тому в цьому випадку мені не прийшлось ні до кого звертатися, щоб там якось допомогли. Зазвичай розгортаються штаби, принаймні в містах так працює, штаби розгортаються, і там є всі представники різних служб, які одразу надають принаймні консультацію, або допомагають практично. У вас так спрацювало, що самі, і зазвичай
зазвичай, мабуть, десь так воно і працює, якщо громади менші, скажімо, там, якщо про село йдеться, одразу реагують, одразу виїжджають. Знову-таки, з ким ви консультувалися, там, скажімо, як правильно подавати на є-відновлення, яке ви згадали? Чи ви самі знали, чи ви шукали інформацію в інтернеті? Як це все відбувалося? В цей же день був представник від сільської ради, якраз, напевно, з комісії, яка потім, по її відновленню. І він, коли, каже, подавайтесь на, обов'язково на її відновлення. Я кажу, та я не знаю, що, як, сам це ж там, не знаю, пару годин пройшло, як це все сталося. Він каже, давайте я вам допоможу. Заходьте в Дію, все через Дію, там є відновлення, є окремо, є два варіанти подаватися, значить, можна на кошти подаватися і на сертифікат на нерухомість. Є свої плюси, є свої мінуси. Які? Значить, самий простий спосіб – це на сертифікат на нерухомість. Мінімально якихось там документів, по суті, потрібно. Получається, ти подаєшся на сертифікат, комісія робить виїзд, оцінює це все. Також просять зробити, щоб швидше пришвидшити цю ситуацію, можна через незалежні компанії замовити технічний звіт, які роблять експертний звіт про те, що знищено, як знищено, і чи можна відновити, чи не можна. Ти надаєш цей технічний звіт комісії, потім комісія там засідає, приймає рішення, відправляють це рішення. Все через Дію, через реєстри державні. Потім виконавча служба також засідає, приймає рішення. І потім тобі дають погоджують якусь суму. Є чітка формула, де по квадратурі там вираховується. Тобто, у всіх, в принципі, по кожній області, по місту є сума, і там коефіцієнти, формули, і ти по будинку, який в тебе задекларований, або квартира, ота квадратура, вона множиться, і ти чітко знаєш, яка у тебе там, і є ще коефіцієнт, оце ж в залежності де, і чітка формула, ти розумієш, яка сума тобі держава може надати. Це може сума бути сертифікатом або грошима. Сертифікатом, значить, потім, коли кошти з'являються, тобі приходить повідомлення на телефон, що є кошти, ти робиш заявку, і ти бронюєш свою суму на цілий місяць. І потім в тебе є місяць обміняти цей сертифікат через нотаріуса, через договір куплі-продажу на якусь нерухомість. Це може бути будинок, може бути квартира, це може бути недобудований будинок, який будується. Але там складніше, бо там будівельну компанію будуть набагато більше перевірок. І, в принципі, у тебе є місяць, ти обміняв, все, воно твоє. В такому випадку ти відмовляєшся на користь держави від репарацій, якщо ти вибираєш сертифікат. Дуже важливо також розуміти, бо рано чи пізно, я думаю, що будуть ці репарації. Чи Росія буде виплачувати, чи там з тих коштів, які заморожені. Тобто, рано чи пізно, я думаю, що щось буде. Тому також треба це враховувати. Другий варіант – грошима. Грошима набагато все складніше. Є два варіанти, як їх тратити. Також це все подаєш, ці всі документи. Вигідніше грошима? Ні, не вигідніше, тому чому що... Чому складніше? Зараз розкажу. Получається, два варіанти їх тратить. По-перше, їх дають двома траншами по 50%. Дається 36 місяців загально, їх витратити. А гроші за сертифікат як швидко приходять на рахунок? Ви сказали, буквально, у мене і сусід продавав квартиру через сертифікат, йому через 2 дні прийшли кошти. Ці кошти, виходить, вам приходить повідомлення про те, що кошти є, і ви подаєте заявку, і вам, як ви заморажуєте цю суму на якомусь, грубо кажучи, державному... Вона вже є. Але вона вже є, і вона там буквально просто день-два, щоб її перецей. Коли ви на гроші подаєтесь на відновлення будинку, вам, по-перше, треба, оце ж коли комісія дала добро, потім, наприклад, ви маєте зробити, має бути проєкт, робите будівельний паспорт, подаєтесь, як от на початку будівництва, будівельний паспорт, повідомлення в сільську, в пожежну, там ці структури, і це все треба завантажувати в якийсь реєстр, в Дії. І потім ви чекаєте кошти.
приходять кошти вам. Зразу, коли ви реєструєтесь на кошти в є-відновленні, вам зразу автоматично відкривається карточка в Приваті або в Ощадбанку. Приходять туди кошти. Ви можете, знімати не можна, переказувати ці кошти не можна. Можна тільки використовувати їх через термінал у учасників є-відновлення. Тобто компанії, які щось або продають, або надають якісь послуги, вони можуть зареєструватися в реєстрі є-відновлення і бути учасником є-відновлення, і потім такі постраждальці, як я, можуть у них купувати послуги або купувати якісь матеріали. Перший варіант використовувати цих грошей – це робиш все сам. Тобто треба бетон, пішов кого бетон, треба цегла, того цегла. Робочого. Але в даному випадку ти все сам робиш, плюс можна купувати тільки українське. Українську цеглу, український бетон, українську плитку, український унітаз, умивальник і це все. В принципі, не проблема, якщо там, дивлячись, що у вас раніше було, да, і що ви зараз можете купити. От. Якщо не таємниця, який ви варіант обрали? Зараз розкажу. Я з самого початку на гроші подався. Бо є ще інший варіант витрачати кошти – це знайти компанію, учасника є-відновлення, підрядника, який тобі просто виставляє смети, тобто, теж роблять проєкт, там це все, виставляють смети на якісь вид робіт, там, наприклад, на фундамент, да, або на стіни. Ти його цією карточкою оплачуєш, і потім тебе не хвилює, хто буде робити, що будуть купувати. Вони просто, грубо кажучи, ти їм ці гроші віддаєш, і вони все за ці кошти купують. Ти просто їздиш і контролюєш сам процес будівництва, і все. Найбільша проблема – це те, що є куча, тобто документально потрібно все потім підтверджувати державі, куди ти витратив кожну копійку. Після першого траншу... Так, клопітно, і це, особливо, якщо в тебе є якийсь ще бізнес або робота, да, то самому це, тобі майже там 90% свого часу прийдеться цим всім займатися, да? Якщо, наприклад, ви підете по варіанту, коли ви все самі робите, все самі купуєте, все самі десь шукаєте, і контролюєте. Через підрядника простіше, але це все зрозуміло, бо податки на прибуток, да? Тобто ПДВ, вони тобі продають по роздрібній ціні, і плюс ще додають відсоток зверху. По-різному чув і 20, і 25% додають. І це офіційно вони не скривають, що не хочеш, іди сам займайся. Але через підрядника у них є люди, які оці всі документальні питання з державою, вони їх вирішують. Також після першого траншу треба пройти верифікацію. Це довести цільове призначення використання коштів. І одна людина це через підрядчика каже, в принципі, першого траншу, якщо не заморачуватися там над матеріалами, тобто звичайний фундамент, газоблок, криша там не з якоїсь там дорогого матеріалу, з металочерепиці, то по суті йому першого траншу хватило на фундамент. Я, правда, не знаю, яка квадратура будинку, але йому хватило на фундамент, на стіни, на кришу і на вікна. І каже, навіть, можливо, чуть-чуть хватить і вже на якусь внутрянку. Тобто, по суті, другий транш це якраз на внутрянку. Не розкошне щось, звичайний якийсь будинок, невеликий, я думаю, може квадратів 150, але, в принципі, цих коштів на є відновлення для того, щоб хоч якось переїхати в щось своє, в щось тепле. Да, не закінчений, я думаю, буде ремонт, але цих коштів, по суті, має хватити. Повертаємося на самий початок ось цієї процедури сертифікати або гроші. Як зафіксувати правильно і подати, щоб не відмовили? Зрозуміло, якщо будинок повністю зруйнований, але все одно ж потрібен якийсь документ. Ви кажете, документи, я так розумію, підтягуються в дії якісь, а от саме фіксація. В принципі, коли будинок знищений,
то питань у комісії взагалі немає. От великі питання стають в тому тим людям, які, от у мене ракета попала, вона знищила, сусідні будинки, от, наприклад, зліва, справа і переді мною, да, тобто будинок, вони зовні вроді би стоять. Але якщо зайти і подивитися, то, наприклад, зліва і справа там несущі стіни знесені. Тобто, їх треба перероблювати. А несущу стіну переробити, це не там якусь не несущу. Складно. Це треба армопояси якось піднімати, фіксувати, розбирати стіни, вимуровувати під ним заново. Це все набагато складніше. І, по суті, у них будинки там в такому в аварійному стані. Тобто там ні жити, і там добротно треба перебудовувати. Тобто, якщо тебе вікна вибило, то тобі держава допоможе без проблем їх вставити. А якщо у тебе майже зруйнований будинок, але не зруйнований, то тут за вартістю вибитих шибок, тобто буде треба компенсовано. шукати компанію, щоб робила дуже подробний технічний звіт. Потрібно правильно зафіксувати, щоб далі можна було вже починати цей шлях відновлення документів, майна, щоб мати можливість отримати компенсацію, сертифікат чи гроші. Фіксація – це не про папери, це про те, щоб у вас лишилися докази і опора для наступних рішень. Це дуже важливо. І зрозуміло, коли згоріли всі документи, то потрібно довести елементарно, що ти – це ти. Першим ділом ми в сільську раду пішли, в ЦНАП, і у нас, слава Богу, ми в телефонах знайшли фотографії паспорта, ідентифікаційно, тому просто вони роздрукували, підкріпили, тобто нам не потрібно було там доводити, хто ми, що ми, тобто в тому випадку дуже просто. Складніше, коли дії немає. Так, от коли нема дії і ніде не зберіглося ніякої копії документа, то це дуже погано. Це, до речі, порада подбати про те, щоб копії десь зберігалися, якщо, наприклад, немає дії. Якщо діє, то в дії. Ячейку, десь, не знаю, у батьків, у родичів, десь якісь документи, якісь копії обов'язково мають бути. Або, зараз ми живемо в такий час, що є файлообмінники, якісь Google-диски, десь можна це все позберігати. Якщо ми говоримо про фіксацію, яка має відбуватися, якщо, наприклад, влучання, пошкодження житла, майна, то це, по суті, місток до допомоги і компенсації. І вона важлива не для галочки, тому що саме через фіксацію відкривається шлях до процедури, зокрема, є відновлення, яким можна скористатися. Ми щойно з'ясували, що є різні варіанти. Можна взяти сертифікат на нерухомість, можна грошима отримати цю допомогу. Якщо дія є, документи у вас підтягнуться, елементарні, які потрібні, базові для того, щоб цю заявку сформувати. Знову-таки на рівні місцевої влади теж допомога надходить. Пан Володимир щойно розповідав, що загалом і консультації можна отримати, розібратися в різних варіантах, але тут важливо пам'ятати тим, у кого немає дії, що подбати, щоб копії десь були. Можете до батьків звести, можете в банківській якійсь комірці тримати ці різні, знову-таки, інтернет-можливості дають зберігати ці документи в хмарах, в будь-якому вигляді, де завгодно, але щоб вони у вас були. І, власне, про те, що відбувалося далі. От ми зараз зрозуміли, що документи, я так розумію, відновити найлегше. Я от собі думаю, а де якщо немає дії, немає якихось копій, де можна взяти паспорт. А в принципі, напевно, немає зараз людини, у якої немає банківської карточки. Тому що пенсію, якщо навіть це в віці люди, люба людина має якусь банківську карточку. А банки при відкриванні рахунку, вони по-любому беруть, роблять там або фотографії, або ксерокс, паспорт ідентифікаційно. Тому, в принципі, можна як варіант звернутися в банк, щоб вони надали цю копію. І потім, маючи вже копію, в будь-якому ЦНАПі, це все там займає півгодини, вони ідентифікують
ідентифікують вас. До речі, оплачуєш, не пам'ятаю, чесно кажучи, це там невеликі кошти. Наприклад, якщо там 2 тижні чекати паспорт, то там, наприклад, 300 гривень. Якщо там хочеш там тиждень, то там, наприклад, 700-800, може 1000 там з копійками гривень. Які етапи були складними або легкими з точки зору В оцінки? принципі, було все просто. І самий складний, ми, виходить, з дружиною, саме перше, це потрібно паспорт встановити. Ну, він уже буде ID, карточка, бо була у нас раніше книжка. Потім ми зразу, як тільки отримали паспорт український, ми зразу ж, так як ми вже там подалися на загранпаспорт, ось, в ЦНАПі зразу вже витяг на майно, там, на будинок, да, тобто, що у вас є, яке майно, бо все ж теж згоріло. Потім через Дію, але не з телефона, а на комп'ютері, подали на ці свідоцтва про народження дітей. От, вони пишуть, звісно, там за декілька днів, але десь більше тижня. І вони на Укрпошту приходять, причому там за копійки, тобто майже безкоштовно. Там, не знаю, 10-20 гривень там за доставку було оплачено. Можливо, навіть менше. Найскладніше, як ми не зразу зрозуміли, що їх треба відновлювати, це дипломи. Тому що виходить, що потрібно їхати в університет, писати. В нашому випадку простіше, тому що у нас є там витяг з кримінальної справи, да, повідомлення з поліції, є там розшифровка, ми спеціально це їздили, брали, розшифровка з поліції, що там сталося, що там знищено і все таке. Тому, в принципі, університету можна написати заяву, але треба докази, чому. Як ти втратив? От вони це запитують. І треба, це в кожний університет поїхати, написати заяву, і університет видає дублікати. Це добре, якщо університет зберігся чи навчальний заклад, бо ситуації є, коли вони вже не існують. Так, в нашому випадку вони всі є, бо я, і я закінчив, і дружина закінчила такі, відомі університети. В принципі, вони в Україні в фізичному варіанті, в принципі, і не потрібні, тому що вони також є в дії, вони підтягнулися у нас з дружиною. У мене навіть там атестат зі школи підтягнувся. Але, наприклад, якщо ви плануєте там за кордон виїжджати, да, то вони там фізично потрібні в будь-якому випадку. От, що із документів? Хоч уже в новому паспорті вписано на звороті ідентифікаційний код, да, тобто, по суті, він якби в фізичному варіанті не потрібен, але все рівно радять, бо деякі інстанції державні, вони требують ті ж самі ЦНАПи, інколи в деяких випадках їм фізичний потрібен ідентифікаційний код, тому потрібно в податкову поїхати. В принципі, із-за цифровізації держави документи або вони є в електронному варіанті в дії, або їх дуже легко встановити. Да? Свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей, це все через дію, через комп'ютер зайшов, там авторизувався там через Приватбанк або там через ту ж саму дію. От, підпис, і ти заяви, там все, там буквально пару натисків на мишку, і воно все робиться дуже просто. До речі, що з майном у вас на сьогоднішній день? Нам друзі допомогли отримати квартиру безкоштовно, тільки за комунальні платимо. От, по крайній мірі, на півроку точно в Тарасівці. Ось, а взагалі людяність і взагалі люди і друзі, знайомі, родичі, які окружають нас, нашу сім'ю, мене просто шокували, тому що крім того, що дуже багато друзів і знайомих і родичів запропонували якесь житло, багато дуже незнайомих людей. Взагалі десь приблизно 25, напевно, було пропозицій житла. Ви живете в квартирі, яку вам надали друзі пожити. Там, поки є час, відновити документи, майже відновили всі, я так розумію. А роботи, дитсадок, можливо, Марка Єви? Дитсадок у нас приватний, ми ходили, і, по суті, ми десь, може, півроку, як ми більш-менш адаптувалися в цьому садочку. Ми майже вирішили міняти садочок. Але потім садочок пішов нам на зустріч, дав 3 місяці безкоштовно.
Ну, дружина там консультувалася з психологами, як нам діяти з дітками. От. І ми вирішили з дружиною, що хоча б щось має бути те саме. Бо у них нове житло, вся одежа не їхня, іграшки всі не їхні. Ну, от все не їхнє. Хоч щось має бути, щоб якось їм це легше перенести. Тому ми вирішили, 3 місяці безкоштовно, дуже дякуємо садочку. От, але якось пожмемося, але далі все рівно будемо в той самий садочок ходити. От, щоб бо вони туди хоч якось з радістю ходять. Бо це дуже велика праця була, щоб вони так все це пройшли. Бо тяжко нам якось садочки давалися, не відпускали нас постійно. Але, чесно кажучи, теж про квартиру. Квартира, по-моєму, 56 квадратів. От, все є, все змебльовано зі всім, навіть з посудою. Але от перший час було... я, чесно, тікав з тої квартири. Я от просто приїжджав туди переночувати. Дружина теж переночувати дітей в садочок, а сама десь там або до сусідів їздили десь на свою вулицю. Бо дуже нас сусідів оцих, ми і так дуже дружні, але ця ситуація ще сильніше і майже всю вулицю об'єднала. І прямо от ми такі якісь всі рідні, і цього дуже нам не хватало, особливо в перші дні. Але нас один сусід спас. Як я кажу. Вони уїжджали на ці всі свята, на Різдво, на Новий рік. Там по родичах на 2 тижні. Це цей сусід, у якого укриття є, який саме останній у нас на вулиці будувався. От, вони буквально там рік як закінчили, там вже такими ландшафтними займаються справами. І вони нам запропонували пожити у них цих 2 тижні. І це, чесно кажучи, ми якось це дало нам якийсь подих новий сприйняти цю ситуацію. Якби в когось було питання про те, чи вистачить снаги і сил заново все це почати шлях, згадую ваші слова, як ви сказали, звісно, відновимо. Звісно, відновимо, не повірите, але я там буквально вже на 2-3 день я вже був як камінь в цьому плані, психологічному, тому що я вже планував будівництво. Мені просто, у мене там є робота, вона мені там подобається, але от будуватися мені ще більше подобається. Да? І цей контроль, як його, що спланувати, щоб воно класно було найкраще зробити. І тому мене планування нового будинку, нового будівництва, я його вже представляю, я його вже бачу, і це мені допомагає вижити. Плануємо укриття вже з коридору, прям, щоб помилися і спустилися прямо в укриття, положили дітей. Коли укриття таким чином зроблено, тому так можна кожен день туди ходити. Є тривога, нема тривоги, буде обстріл, не буде обстріл. Ти завжди там спиш. Тобто, поки війна, твоя спальна кімната просто під землею. Ваші поради людям, які теж пережили таке лихо, зрештою, ми всі зараз в таких обставинах, що ніхто не може бути на 100% захищений. Що психологічно можна зробити людині, як попрацювати з собою чи звернутися по професійну допомогу, щоб оцей час, оці перші, скажімо, години, потім тижні і місяці, поки все відновлюється, повернути себе до життя? Перші години приїжджала швидка допомога, і коли тільки сталося в перший день, і пропонували нам психолога, але ми відмовилися. Я то психологічно сильна людина, да? Мене такий самозахист завжди спрацьовує. А дружині, в принципі, не було коли про це навіть, напевно, думати. І плюс я підтримка. Вона консультувалася психологом на рахунок діток. Я почав розказувати, але мені допомогло, і мені кажеться, і дружині, це те, що сусіди нам дали на 2 тижні, і ми пожили в їхньому будинку. Ми реально настільки розслабились, і ми забулися.
Ми були серед друзів, ми були серед рідні, серед кумів. У нас ні будинок, ні машини не були застраховані, тому держава, виходить, за будинок по її відновленню, а машини ніхто нічого. Єдине, що нам підсказали, що можна через Дію також податися на майбутні репарації, і там іменно по автомобілю можна також подати. Якби окремо, не по будинку, а по автомобілям. Тому у кого є можливість, у кого є будинки, то я раджу страхувати. Це не ті кошти, які... Але потім ці кошти, і причому, що це ви можете і на її відновлення податись, і страхова ще виплати. Тому вам буквально там за 2 роки ви, в принципі, зможете відновити повністю будинок і те життя, яке було. Тому що не у всіх є можливість там, зразу заробити і відбудуватися. Деякі люди мене просто шокували, тому що я навіть не очікував, фінансово також є люди, які друзі, знайомі допомагали, і я навіть не очікував від деяких, що вони можуть таку суму дати. Мене просто це, я не знаю, так поражало просто, коли я відкривав конверт, і я був в шоці до сльоз, тому що ти навіть не очікував. І я оце зрозумів, що такі випадки є у людей, і от що по 5, по 10 гривень, але їх багато. І це все рівно сума велика потім збирається. Тому дякую дуже всім, хто допомагав і допомагає досі. Тому, Підсумовуючи. Так. Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, насамкінець, гадаю, варто зробити такий короткий чек-лист. Це 7 кроків від вас, пане Володимире. Що робити, якщо ви втратили житло, залишилися без речей, без документів? Отже, крок перший – безпека. Переконайтеся, що всі живі, цілі, відійдіть у безпечне місце. І хоча ви пробували рятувати машину, але не радите цього робити, якщо охоплене полум'ям я просто підійшов, споруда, подивився. Так. Або, скажімо, вибухає, може ризик вибуху є, краще все-таки подалі триматися. Якщо є ризик повторної небезпеки, не повертайтеся, не намагайтеся рятувати речі ціною життя. Крок другий – зв'язок і опора. Повідомте близьким, а також місцевій владі або тим, хто може швидко підказати дії на місці, тобто це може бути староста, ЦНАП, місцева влада, відповідальний у громаді. І далі наступні кроки, які ви почули щодо дії, щодо того, як подавати документи, якщо хочете отримати компенсацію або кошти. Крок третій – просіть допомогу конкретно. Не потрібно казати «нам треба все». Список, тимчасове житло, одяг, їжа, речі для дітей, ліки, зарядні пристрої. Конкретні запити знаходять відповіді набагато швидше. Крок четвертий – фіксація руйнувань. Коли це безпечно, зробіть фото, відео самі, зафіксуйте дату, час, адресу. Далі обов'язково оформіть повідомлення про пошкоджене майно доступним шляхом онлайн або офлайн. Ви також чули, як це можна зробити, і за допомогою, зокрема, представників місцевої влади, які на місці, поліція. Якщо це стосується, зокрема, авто, можна витяг кримінальний теж зробити, він знадобиться, краще зробіть це. Крок п'ятий – відновлення і компенсація. Після фіксації рухайтеся за процедурою відновлення. Зберігайте всі підтвердження, всі номери заяв, контакти тих відповідальних людей, які з вами. Це дуже допомагає не загубитися, не втратити час. Далі крок шостий – це документи. Починайте саме з документа, який підтверджує особу, паспорт або ID. Потім відновлюйте документи дітей, ідентифікаційний код, право власності, інші потрібні довідки. Зверніть увагу, що загалом паспорт видають досить швидко, але оплата виготовлення паспорта лягає на вас, на ваші плечі. Цей збір платите ви. Якщо це 10 днів або 15 днів, довідку видають тимчасово, ви нею користуєтеся, але зазвичай, якщо ви є знову-таки в дії, якщо у вас є банківські картки, то буде не складно отримати будь-які послуги, якщо в цей час, поки виготовляється паспорт, вони вам будуть потрібні. Крок сьомий – підтримка і план на 72 години. Спершу базові речі, тобто це сон, їжа, це тепло і це зв'язок.
А якщо ви розгублені, то краще зверніться обов'язково по консультацію. Психологи, юристи, всі, хто можуть вам допомогти. Ви не повинні проходити це самі, обов'язково. Тому звертайте на це увагу. Звісно, щоб всіх оминуло таке лихо, як втрата житла, втрата документів, але якщо це стається, то зрозуміло, що потрібно реагувати відповідно і пам'ятати, що неможливих речей не буває. Особливо, якщо це стосується відновлення документів, відновлення майна. Це був випуск серії «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Ми говоримо обережно і збираємо практичні кроки, які допомагають діяти. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі і слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.